Сумарно виходить так, якщо 200-ми і 300-ми буде сумарно батальйон. Нічний жах ворога. Саме так відгукується про роботу оператора БПЛА Зоряна Побратими. Він – боєць 14-ї механізованої бригади імені князя Романа Великого. Цій справі навчався менше тижня, відточував навички вже у бойових умовах. Спочатку літав тільки вдень, потім і вночі. Вночі краще працювати з кидами. Чому? Противник вас не бачить, не бачить дрон. Ну, вночі важче зорієнтуватися, якщо погана погода, тобто на місцевості. Ну, взагалі, ніч чуть-чуть важче така ніч, але відносно день цікавіше. День все ти бачиш, як в реальності, ніч це чорне-біле все бачиш. Він робить усе, що може і вміє, щоб не пускати ворогів до своїх, завадити їхньому штурму. Сумарно виходить так, якщо 200-ми і 300-ми буде сумарно батальйон. Ну, я можу за два останніх місяці, це десь 140-200 підтверджених. 100% що вони є підтверджені 200, і десь в район 308-300. На рахунку нічного бомбера, як звуть Зоряна, спалена російська техніка і чимало дрібніших деталей, яких він вже не рахує. За бойову роботу у Зоряна назбиралося безліч історій. Частина каже, навіть смішні, розповідає одну з них. Так, скажімо, 6-8 осіб. Коли вони йдуть і вони думають, що типу ми їх не бачимо, і вони починають притворятися мертвими. Тобто йде 6 осіб і починає падати в один момент, просто падає і притворяється мертвими. Зараз боєць живе життям сови. Як тільки усі засинають, приступає до роботи. До цього готується. Перевіряє боєприпаси, батареї, генератори і стан інших необхідних засобів. Цілу ніч працюю, в день подаю звіт, відеодокази. Не знаю, далі типу або замовляю боєприпаси, скільки мені чого потрібно, подаю, скільки потрібно боєприпасів і лягаю спати. Лягає спати Зоряно 8-9 ранку. Відновлюється, каже, зо 5-6 годин. Готується і знову виходить на своє полювання, на якому стає нічним жахом для ворога і гарантією спокою для своїх.